Друзі, всім привіт! Ви на каналі Брати Яковлеви і хочу вам сьогодні розповісти одну цікаву історію, яка трапилась з нами у минулому році, коли ми з братом ще були на оформленні та приїжджали до побратимів на нуль, грубо кажучи, як туристи. Це було у селищі Нескучне. Ми тоді приїхали як снайпери, ми тільки навчалися. Тому попросили побратимів зі Збройних сил України допомогти нам знайти позицію, тому що вони вже там перебували доволі таки довго. Так ось, ми з ними пішли, я десь тут ставлю карту, так, щоб вам було краще зрозуміти, де ми знаходились, де противник, де наші позиції. Це вже можна показувати, тому що ці села вже були звільнені нещодавно Збройними силами України. Це все Донецька область. Це селище Велика Новосілка, це селище Времівка, це селище Нескучне. Так ось, ми приїхали звідси, залишили машину ось тут, ви бачили це на відео. Потім пішли ось по цій центральній вулиці. Ця вулиця з'єднує два села, вона замінована. Ось тут наші позиції вже були, ось тут на першій вулиці вже були позиції противника. Карта трохи некоректна. І ми по головній вулиці дійшли до аж другої. Тобто пройшли всі спостережні пункти, всі міни, все інше. Дійшли до другої вулиці. Так ось, ми пішли шукати позицію, та так трапилося, що ми трохи заблукали та зайшли аж на територію російської армії, де вони перебували, де в них були спостережні пункти. Все, відходимо. А? Та просто може... Опа. Люди! А вон хто-то ще. Як я казав раніше, ми зайшли на позиції противника. Ось, тобто навіть далі їхніх СПшок, та на зворотньому шляху в нас відбувся зоровий контакт. Я побачив близько 10 осіб, які рухались у нашу сторону по сусідній вулиці. Так что, если там было, то скорее всего не наши, да? Ну просто 4 человека в болотистой шмотке, в темно-зеленой. Ты просто не четко сказал. Да? Ну просто я вышел, посмотрел, иду, а там вижу пидоры. 4 человека. Спокойно. Ми швидко почали відходити, тому що в нас було 5, їх там чоловік 10, десь так я побачив. І на зворотньому шляху ми побачили тіло. Опа, жмур. Ми не знали, хто це, наш чи російський військовий, але ми вирішили, що треба зняти відео для того, щоб потім відправити це відео на штаб та зрозуміти, це наш побратим чи противника. Що ми і зробили. Хочу вставку таку маленьку зробити, що навіщо ми це відео показуємо вам, так? Хочу показати відношення українських військовослужбовців до своїх загиблих побратимів. Всі, хто може, всі роблять все можливе, щоб витягувати не тільки поранених побратимів, а також загиблих. Тому ми ніколи не можемо просто забути когось, кинути і навіть не спробувати його витягти, якщо він навіть вже помер. Так ось, ми передали це відео на штаб і там підтвердили, що це дійсно наш військовослужбовець, який нещодавно загинув. Але ми не змогли його забрати, тому що, ви пам'ятаєте, позаду нас був противник і друзі наші, в яких проходив службу цей чоловік, теж не могли його забрати, тому що дуже близько були позиції противника. Вони намагалися, виходили, але не змогли забрати, тому що постійні обстріли були, там ця вулиця була замінована, ось, і противник не давав це зробити. Дивіться, ось це наші були позиції, ось крайні отут вулиця, а тут же були російські війська.
І ми по ось цій вулиці дійшли до другої вулиці. Ось на першій вулиці у нас відбувся зоровий контакт з противником. Ось, до них було десь близько 100-150 метрів, а тіло загиблого ми знайшли десь посередині. Ця вулиця була повністю замінована. Ось, і наші військові, коли починали виходити за загиблим побратимом з будь-якої вулиці, то не могли зробити, тому що починала працювати артилерія, тут кулемети в них стояли і все таке інше. Також літали постійно дрон. Ось, щоб ви зрозуміли, наскільки важко було зібрати з цього місця тіло загиблого побратима. Але ось тут повсюду жили місцеві люди. І в Великій Новосілці також. Тому я вигадав план, як це можна зробити так, щоб не втратити ще більше бійців, а також витягти його та повернути до сім'ї, щоб вони могли його хоча б поховати по-людськи. Так ось, Велика Новосілка, я знав, що там живуть місцеві мешканці, там живуть дуже багато людей, які, так би мовити, полюбляють випити. І я вигадав план, що потрібно просто знайти цивільних осіб, які допоможуть нам в цьому. Тому що ми по формі або без не можемо це зробити. І я поїхав, попросив у своїх побратимів 10 тисяч гривень, 30 літрів дизелю та м'які носилки, так, щоб вони могли його дотягти. Я знайшов 4 місцевих, так сказати, яких. Мужики взагалі молодці, але вони дуже багато п'ють. Ось, я знайшов їм, пояснив, що потрібно зробити, що вони за це отримують кошти, що вони зроблять гарну справу для країни і для сім'ї цього загиблого. Я їм все, так сказати, пояснив, відвез їх на крайню нашу СПшку та відправив забирати тіло. Я їм дав кошку, щоб вони його зачепили та дьорнули, тому що були дуже багато шансів, що він просто замінований. Ось, і ці 4 чоловіка, як сказати, вони його витягли. Вони його витягли, обв'язали, принесли нам на позицію, де вже ми його, так би мовити, поклали в мішок, так, та відправили потім додому. Ось, ми назвали цю команду «Команда мрії». Мужики заробили по 2500 гривень. Хтось може сказати, що цивільних там залучати не можна, це там тільки військові повинні воювати. Ні, це не так. Воює вся країна. І якщо навіть якийсь мужик може допомогти Збройним силам України, то він повинен це зробити. Ось, тому мужики зробили дуже гарну справу. 4 таких бомжа, грубо кажучи, витягнули нашого побратима. Я їм був дуже вдячний, інші хлопці також. Грошей вони заробили і зробили дуже гарну справу. Ну что, ты мне должен, как земля колхозу. Холодный, справился, лежит, аккуратно сложен. Приезжайте, забирайте. Вот, у парней тут на позиции. Поэтому жду пива, як мінімум, і чіпси. Ось така історія. Тому, як бачите, всі намагаються зробити все можливе у цій війні. Повірте мені, я дуже багато бачив, знаю вчинків людей, про які ви навіть, може, ніколи не дізнаєтесь, але вони заслуховують на увагу. Ось, навіть 4 ці, я не пам'ятаю, як їх зовуть, чесно, але вони молодці. Ось така от історія.